Ми звикли все вимірювати грошима. Такий вже світ – купує, продає. Ми знаємо певно, що в житті без міри все має свою ціну. Як берем, то віддаємо. В наш час, у цей тяжкий, нелегкий та останній, купити та продати можна все. Купують одяг, славу, дім і звання, і ми біжимо туди, куди наш час несе. Говорять, гроші все нині рішають, і що за гроші все можна купити. За гроші нині судять, навіть убивають. І думають, як мають гроші, зможуть вічно жити. Та, друзі, нині хочу всіх я запитати, а скільки ж коштує Христа любов? І скільки заплатили б ми за змогу мати у будинку Біблію, молитись знов і знов? А скільки заплатили б за повітря, за мир в домівках, спокій у серцях, за сонце, небо, тихий подих вітру, за руки Господа, що проколов їх ржавий цвях? А скільки платить світ Христу за очі, за те, що дивно Він так всіх створив, за ноги, руки, дні прекрасні ночі, за те, що нас з Отцем Він примирив? А скільки заплатили б ми за милість Божу, яку зложивши, не змогли б і полічити? Над нами видно Божу огорожу за те, що кожен день Він нас любові вчить. Як думаєш, мій друже, скільки коштів віддати мусить бідний Вартимей за те, що Ісус відкрив йому сліпіті очі? А скільки заплатив йому Закхей за те, що Ісус зайшов в його домівку, за те, що наш Господь йому простив? О, певно, віддали б ми не одну автівку, лиш би Господь нам рани всі змастив. А при Віфезді чоловік нещасний вже 38 років там лежав. Він був Христу повір не менше важний, Христос усі його переживання знав. О, скільки коштів мав би він віддати Христу за те, що він його зцілив. Певно, їх стільки ніхто не зможе мати, і уявити не зможу, як же він зрадів. А скільки заплатили б ми Ісусу за кров його пролитою святу? О, це безцінно, я признатись мушу. Його дорога мала ціль, а значить і мету. А скільки коштував вінок терновий, який оділи на чоло царю? Віддати життя він був за нас готовий. Прости, Господь, прости мене, молю. Твій дар безцінний, о, невже, мій Боже? Ми ж звикли все вимірювати грішми. І осягнути твою любов я досі ще не можу, бо заслужити її ми не могли. Твою любов не вимірюють гроші, і жодні в світі цим великі скарби. Вона така безмежна, описати не можу. З тобою, Господи, не маю я журби.